Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. 4 квітня 1918 року чи не увесь Київ зійшовся до Софійського собору, щоб провести в останню путь письменника Івана Нечуя-Левицького. Українська Центральна Рада замовила для похорону розкішну карету-катафалк, запряжену 4 кіньми, а люди несли труну на руках. Мало хто з учасників велелюдної та пишної процесії здогадувався, що останні роки свого життя письменник прожив у злиднях, а помер у притулку на самоті. Цей огляд буде присвячений пам'ятній монеті номіналом 2 гривні 2018 року карбування, яку Національний банк України випустив на честь відомого українського письменника. Тож скоріше підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та давайте розпочинати огляд. Іван Семенович Левицький, літературний псевдонім Нечуй, народився 25 листопада 1838 року в Стеблеві, в сім'ї сільського священника. Батько його був освіченою людиною прогресивних поглядів, мав велику домашню книгозбірню і на власні кошти влаштував школу для селян, в якій його син і навчився читати і писати. Змалку Левицький познайомився з історією України з книжок у батьківській бібліотеці. На 7-му році життя хлопця віддали в науку до дядька, який вчителював у духовному училищі при Богославському монастирі. Там опанував латинську, грецьку та церковнослав'янську мови. Незважаючи на сувору дисципліну, покарання і схоластичні методи викладання, Левицький навчався успішно і після училища вступив до Київської духовної семінарії, де навчався з 1853 по 59 роки. У семінарії захоплювався творами Шевченка, Пушкіна та Гоголя. Закінчивши семінарію, Левицький рік хворів, а потім деякий час працював у Богославському духовному училищі викладачем церковнослав'янської мови, арифметики та географії. 1861 року Левицький вступає до Київської духовної академії. Не задовольняючись рівнем освіти в академії, вдосконалює свої знання самотужки, вивчає французьку і німецькі мови, читає твори української та російської класики, європейських письменників Данте, Сервантеса, Лесажа та інших, цікавиться творами прогресивних філософів того часу. 1865 року Левицький закінчує академію із званням магістра, але відмовляється від духовної кар'єри і викладає російську мову, літературу, історію та географію в Полтавській духовній семінарії, в гімназіях Каліша та Седлеця. Одночасно з педагогічною діяльністю Левицький починає писати. У 60-х роках він написав комедію «Жизнь пропив, долю проспав» і повість «Наймит Яриш Джеря». Працюючи в Полтавській семінарії, він у 1865 році створює повість «Дві московки». З 1873 року Левицький працює у Кишинівській чоловічій гімназії викладачем російської словесності, де очолює гурток прогресивно настроєних учителів, які на таємних зібраннях обговорювали гострі національні та соціальні проблеми. У той час Левицький, який пропагував у Кишиневі українську літературу, попав під таємний нагляд жандармерії. 1874 року вийшов у світ роман «Хмари», а наступного року драматичні твори «Маруся Богославка», «На кожум'яках» та оповідання «Благословіть бабі Палашці скоропостижно вмерти». Пізніше письменник створює такі шедеври української літератури, як «Микола Джеря», «Кайдашева сім'я», «Бурлачка», «Старосвітські батюшки та матушки». 1885 року Нечуй Левицький йде у відставку, перебирається до Києва та присвячує себе виключно літературній праці. Монета присвячена видатному українському письменнику, перекладачу, педагогу Івану Семеновичу Левицькому. Літературні псевдоніми Іван Нечуй Левицький або Іван Нечуй. Нечуй Левицький увійшов в історію літератури як видатний майстер художньої прози, який створив високохудожні соціально-побутові оповідання та повісті, увів нові теми і мотиви, змалював їх яскравими художніми засобами. Микола Джеря, Кайдашева сім'я, Старосвітські батюшки та матушки, Афонський пройдисвіт, Поміж ворогами, Хмари, Над Чорним морем та багато інших. Івана Семеновича вважають пропагандистом української національної ідеї і національної літератури. На аверсі монети розміщено: угорі малий державний герб України, праворуч на дзеркальному тлі портрет Івана Нечуя Левицького, поруч з яким стилізована парасоля, його незмінний атрибут, що нагадує письменницьке перо. Ліворуч номінал монети 2 гривні, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Написи по колу: Україна угорі ліворуч,
Праворуч Іван Нечуй Левицький 1838-1918. Унизу ліворуч рік карбування монети 2018. На реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізовану композицію – дерево життя, по обидва боки від якого глечики, з яких лється вода, що підживлює дерево. По колу вислів письменника – людина без національності, як дерево без коріння, воно зачучваріє і всохне. Номінал монети 2 гривні, матеріал карбування Нейзельбер, маса монети 12,8 грами, діаметр 31 мм. Гурт рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Тираж випуску 35 тисяч штук. Монета належить до серії «Видатні особистості України». Під час введення в обіг 6 листопада 2018 року роздрібна ціна Національного банку України складала 40 гривень. На поточний час вартість монети становить від 130 гривень в залежності від стану. До кінця життя Іван Левицький жив майже у Злиднях, у маленькій квартирі на Пушкінській вулиці. Лише влітку виїздив до родичів у село або в Білу церкву. До останніх сил працював, щоб завершити літературні праці. Останні дні провів на Дегтярівці, у так званому шпиталі для одиноких людей, де й помер без догляду 1918 року. Поховано його на Байковому кладовищі. Іван Нечуй Левицький увійшов в історію української літератури як видатний майстер художньої прози, створивши ряд високохудожніх соціально-побутових оповідань та повістей, відобразивши в них тяжке життя українського народу другої половини 19 століття, показавши життя селянства і заробітчан злиднями гнаних з рідних осель на фабрики та рибні промисли. Обов'язково діліться вашими враженнями від монети та вашими улюбленими творами Івана Нечуя Левицького в коментарях до цього огляду. Мій беззаперечний фаворит творчості поета – повість «Кайдашева сім'я». Ставте вподобайки під оглядом, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі в нових оглядах.